Ну, взагалі, я дуже люблю експонати з історії. Так колекціонер української автентики із села Москалі Юрій Дахно почне розказувати про королевецькі так звані королівські рушники, які свого часу хотіла мати у своїй хаті кожна чернігівська родина. На одному з них вишито прізвище майстра, а на іншому – замовниці, яка брала виріб до весілля. У вересні 1921 року, уявіть собі 100 років назад, подарван Марія Сергіївна виходила замуж за Сіроша Михайла Якимовича. І вона замовила собі весільний тканий рушник. Наскільки я знаю, цього рушника тричі вихоплювали з полум'я. Подібні особливі експонати, за якими стоїть душа і рід людини, пан Юрій збирав ще зі шкільних років майже несвідомо, а потім зробив із маленької колекції справу всього життя. Нині у 4 хатах у рідному селі чоловік налічує більше 10 тисяч старожитностей із усієї Чернігівщини, частину з яких, зокрема, рушники, сорочки, інші елементи одягу та побуту, привіз до Чернігівського колегіуму, що на валу. Моя мета – і показати більше Чернігівщину, тому що вона до кінця, я вважаю, до кінця не показана, до кінця не визнана в якомусь плані. І от сьогодні тут показані рушники 19 століття. Дуже цікаві, дуже унікальні, як я вважаю. Ось сьогодні представлені вишиті білим по білому настільники. Я вважаю, що це автентика Чернігівщини, бо якщо вишивка білим по білому сорочок є і в Полтавській області, є в Сумській, і не буду всіх перераховувати, і в Чернігівській, звичайно, то вишитих білим по білому настільників я чомусь не бачу. На сьогоднішній день не бачу ніде. Гаптований вручну у різних техніках, тканий вдома та на фабриках, натиканий та вибитий, з численною традиційною, а також самобутньою символікою, двоголовими птахами, цікавими колірними та ескізними рішеннями. Таким текстиль із різних районів Чернігово-Сіверського регіону побачать чернігівці та гості міста. А поряд із ними ще кілька десятків рушників та ікон, що зберігаються у фондах Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній» і доповнюють виставковий проєкт. Всі рушники Національного заповідника Чернігів стародавній, вони несуть відбиток часу, тому що люди активно використовували їх у повсякденному житті. Також на виставці представлено біля 20 народних ікон. Ми можемо побачити тут різні за манерою виконання, за ступенем такої професіональної підготовки іконописців твори. Але вони є також таким феноменом української культури, так само, як і українські рушники. Кожне село, кожна родина і кожен експонат несуть важливу інформацію про світогляд наших батьків, їх побут і культуру, і тим самим дають можливість доторкнутися до витоків української ідентичності та історичної традиції. Приурочена до 30-ї річниці Незалежності України, виставка із майже сотні таких унікальних речей діятиме впродовж місяця у залі колегіуму.